Вітаю вас в студії ЮА Чернігів. Сьогодні вівторок, 21 серпня. Мене звати Лілія Мельник, і ми розпочинаємо цей інформаційний день такими новинами. Жителі чотирьох сіл Сосницької об'єднаної територіальної громади зібралися на загальні збори, вимагають відновити роботу єдиної на все заріччя школи. Від території ОТГ села Пекарів, Кнути, Синютин та Костерів відрізані річками Десна та Сейм. Тут не ходять рейсовий автобус, немає ФАПу. З 15 червня цього року перестала працювати єдина школа. Таке рішення прийняла Сосницька селищна рада на виконання рішення суду. Минулого року управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області після обстеження будівлі зробило висновок, що вона не відповідає вимогам пожежної безпеки. Зокрема, тут немає протипожежної сигналізації. Чернігівський окружний адміністративний суд заборонив користуватись будівлею. В інший найближчий навчальний заклад у селі Шабалинівка Коробської ОТГ дітям їхати майже 24 кілометри. У мене двоє дітей. Мій старший син перейшов у другий клас. Ну, перший клас він поки навчався тут. Ну, як тепер уже сказали нам, приїхали наші дяді, господин Портний, Кустенко, і закрили їх, то ми навіть не знаємо, чи поїде він у Шабалиновську школу. То що дітей по такій дорозі, тим паче таку проходить відстань, це час, поки сонце. А пройдуть дощі, випаде сніг, наші діти будуть сидіти вдома. Ми їх пускати не будемо. Як по закону дитя має не більше 15 кілометрів проїжджати, і шлях здорового дитяти, взрослого вже класи більше, 45 хвилин, а меншого 20. Доїдуть вони за таке час до тої школи? Ні. Це тільки тут воно покатається, 45 минут пройде. Аби ж питання було тільки в одному. Але ж питання стояло у 4-5 площинах. Перше, я кажу, перше – це рішення суду. Друге питання – демографія наша. Третє питання – вчителі. Четверте питання – умови. Жителі Заріччя на загальних зборах вимагали скасувати рішення селищної ради про закриття школи. Вважають його незаконним. Подробиці дивіться в подальших випусках новин. Кому зацвіла біла акація. Знайшли квітучі чагарники на одній ділянці, кількадесят метрів пасічники. Вони кажуть, бачать вперше в житті, щоб акація квітнула в серпні. Цвіте багато, цвіте. Я ж говорю, що вечором сонце у нас з тої сторони, от чому ми одразу її побачили. Тому що вона якраз була навпроти сонця. І як-то стали і опішили, тому що все біле в округі. Віталій Кром розповідає, як вперше побачив квітнучу в серпні акацію. Я бачу цвітіння акації, да, у нас в районі. От іменно біла, а не розова. Ну, це тільки в цьому місці. Дійсно, тут так багато цвіту. І на молодій акації, і на акаціях, вже, яка, ну, за 10 років їхньої житті. Натрапив Віталій на ділянку з квітучою акацією, бо тримає пасіку неподалік. Пчела літає та іще собі взяток. Пізній осінній. І ми як-то дивилися, що в нашому пізньому осінньому взятку з'явилась наша рання акація, яка вже давно відцвіла. І зацвіла по второму разу. І на ній дійсно літають пчели і шмелі, що намагаються збирати якийсь тут нектар. За все час заняття пчелами я це взагалі бачу перший раз. Ну і в моїй житті це перший раз. І друг пчеловод, да, которому вже 60 років, він теж говорить, що він бачить таку абсолютно перший раз, щоб акація у нас зацвіла. Кінця августа. Дивлячись на те, як змінюється клімат зараз по всьому земному шарі, да, то це не буде аномалія чи ще якимись примхами природи. Можливо, ми повинні очікувати і в подальшому ось таких ось змін в житті рослин і в їхньому фізіологічному, скажімо так, розвитку. Так вона ж пахне. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів. Ще більше розкажемо за півгодини. Далі в студії «Ранок» для вас продовжать наші ведучі. Не перемикайте.